Сенсаційні дані. Ізраїльська преса публікує подробиці угоди століття, яку Вашингтон хоче запропонувати Ізраїлю та Палестині. Хто погодиться, отримає багато грошей, хто відмовиться, того Білий Дім обіцяє суворо покарати. Подробиці розкаже Антон Годліб. Деталі секретного поки що проекту угоди, яку адміністрація Трампа має намір запропонувати ізраїльтянам і палестинцям, потрапила у ЗМІ у самий розпал ескалації на півдні. За даними джерел у Білому домі, це буде остання спроба Вашингтона вирішити арабо-ізраїльський конфлікт. Як будь-який дипломатичний ход, він потребує підготовки спільного мнення і то, що опубліковано в різних істочниках і в Ізраїлі, і в палестинській автономії, і в Сполучених Штатах. Це, в общем-то, некоторые, я б сказав, утечки інформації, совершенно преднамерена з тим, щоб готувати спільне мнення в Ізраїлі, в Палестині і, звісно ж, в мирових кругах, які заінтересовані в мирному регулюванні. Експерти відзначають, угода носить більше економічний, ніж політичний характер. По суті, Трамп діє як бізнесмен. Мир в обмін на великі гроші. Організація звільнення Палестини – це Західний берег. І Хамас, сектор Газа, повинні підписати угоду про створення нової Палестини. Хамас роззброїть свої загони, протягом року пройдуть загальні вибори. У палестинської держави не буде армії, тільки поліція і служба безпеки. І все ж головним залишається питання Західного берегу. Тут чи не кожне єврейське поселення межує з арабським селищем. Трамп пропонує цю територію Ізраїлю анексувати, а палестинці натомість отримують землі біля сектору Газа. Там вони побудують міжнародний аеропорт, морський порт та промислову зону. Єрусалим, відповідно до умов угоди, стане подвійною столицею одночасно і Ізраїлю, і нової Палестини. Проблему зв'язку Західного берегу і Гази угода пропонує вирішити шляхом будівництва автомагістралі, яка зв'яже дві частини нової Палестини. Платити за все будуть Штати, Європа і країни Перської затоки. Як і у будь-якій бізнес-угоді, передбачені також штрафні санкції. У разі відмови палестинців прийняти цей проект, США припиняють будь-яке фінансування автономії і будуть домагатися того ж від інших країн. У разі відмови Ізраїлю, Вашингтон зупинить військову допомогу Єрусалиму, а це бойова техніка, зброя та спорядження на 4 мільярди доларів щороку. Якщо ця інформація відповідає дійсності, то відразу ставить ізраїльського прем'єра Нетаньягу у вкрай невигідне становище. Із-за того, що Бенямин Нетаньяху очередной раз выигрывает в выборах и чувствует поддержку именно правых сил, которые как раз не намерены на какие-то уступки, и его будущее правительство будет еще больше зависеть от ультраправых партий, которые как раз ни на какие уступки, ни на какие компромиссы идти не собираются. З палестинської сторони все ще складніше. Чи погодиться Хамас, який перетворився на потужну силу, добровільно здати зброю? Адже мова йде не про автомати. У його арсеналах тисячі далекобійних ракет, здатних досягти Тель-Авіва. Що робити з ісламським джихадом? Абсолютно непримиренною організацією, яка контролюється Тегераном і теж володіє значним арсеналом. Бойовики погрожують зірвати Євробачення, яке повинно відбутися у середині травня. Остання ескалація показала, що навіть потужна ізраїльська армія без наземної операції не може зупинити обстріли, а наземне вторгнення точно поставить хрест на будь-якій угоді століття. Тепер всі чекають офіційної публікації угоди. Це повинно статися відразу після закінчення Рамадану. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.